За минулі вихідні зареєстровано дві підозри на коронавірус у жителів Ємільчинського району і один випадок у Хорошівському районі. Шляхом лабораторних тестів лабораторним центром ці випадки не були підтвердженими. Із таких загальних результатів, які проводить Держпродспоживслужба, були проведені бесіди із власниками кав'ярень, власниками розважальних центрів щодо обмеження роботи. Деякі установи цього дотримуються. Наприклад, якщо ми бачимо це на прикладі Житомира, окремий заклад закривається після 22-ї години, з деякими ведуться детальні бесіди, деякі не дотримуються цього. І за цим активно спостерігають вже органи місцевого самоврядування. Було вже здійснено звернення до Антимонопольного комітету України щодо того, як зросли ціни саме на медпрепарати, тому що громадяни самі бачать на те, що маска не може коштувати більше, ніж 20 гривень, а антисептик не може коштувати більше, ніж за 200-300 гривень, і його ще й неможливо дістати. Було вже здійснено це звернення, і звернення вже розглядається Антимонопольним комітетом. В цілому по Радомишлю. Цих 5 осіб, яких ми знаємо, це 3 чоловіків та 2 жінок, це 2 контактних осіб, їх не перевіряли на коронавірус, їх було поміщено в самоізоляцію. В них не виявлено, точніше, немає проявів коронавірусу, тому лікарі тільки активно стежать за ситуацією і постійно з ними на телефонному режимі з цими особами, тому цих тестів не було проведено лабораторним шляхом. Тому ми проводимо виключно лабораторним, якщо тільки є прояв цієї хвороби.